У Чернігові відбувся 26-й традиційний всеукраїнський турнір, присвячений ветеранам чернігівського боксу. Дводенні змагання проходили на базі Олімпійського навчально-спортивного центру. Це єдиний в Україні турнір такого гатунку. І хочу сказати, що Чернігів несе ту спадщину, яку проклали всі ті боксери багато десятиліть назад на не тільки обласному, всеукраїнському, а й на всесвітньому рингу. Клуб ветеранів чернігівського боксу створений 26 років тому. За цей час тренерський склад виріс у кілька разів. Михайло Язута 14 років був у професійному боксі, ще стільки ж працював тренером. Чернігівський бокс на сьогоднішній день дуже добре виглядить на фоні всієї України. І взагалі тренерський штат, колись у нас було всього-навсього в Чернігівській області 3 тренера, сьогоднішні їх більше 12 чи 14 чоловік. Тому і бокс на такому рівні. Наразі у всіх мікрорайонах Чернігова є спортивні секції, в яких досвідчені тренери готують не тільки дорослих, а й юних спортсменів. Великий внесок у розвиток боксу зробив президент федерації Євген Артюх. За минулий рік у нас доволі непогані результати. По дівчатам ми зайняли по дорослим третє вообще командне місце, по хлопцям п'яте вообще командне місце. Це, я рахую, дуже-дуже непоганий результат. План є, він вже намічений і по ньому будемо працювати далі. Вже кілька років поспіль боксери з Чернігівщини демонструють високі результати на змаганнях різного рівня. Цей вид спорту має значну підтримку з боку місцевої влади, зазначають організатори. Змагань дуже багато і ми раді, що наших представників дуже запрошують на всі турніри. Зараз, от цей час, не дивлячись на те, що цей турнір проходить в Чернігові, але наші вихованці є і в Одесі зараз, в Івано-Франківську, вчора знову зайняли призові міста і лідери є. Загалом у турнірі взяли участь 60 спортсменів з Чернігівської та Київської областей.